Ні, Ама, це не ніч. Блекаут. Сьогодні у відео. Чи працюватиме Дайсон? Чи зможу я зробити свою улюблену каву? Чи буде тепла вода? Як довго працюватиме потужний комп'ютер? Обрати дорожчий варіант чи дешевший? Ну і наостанок, чи стягне це робочі інструменти? Йоу, банда, з вами Васильков. І сьогодні на огляд та розпаковці у нас одразу два хіти ринку 2025 року, а можливо і 26-го. Хто знає, коли ви дивитесь це відео. Так от, Blue Yeti AM200 Max та EcoFlow Delta 3. А тепер увага, воно, бляха, велике, важке до біса, тому любі жіночки, дівчатка чи навіть чоловіки, врахуйте, що якщо у вас немає авто чи кінта, який допоможе ото на горбі понести, то замовляйте доставку кур'єром. Бо мій, бляха, брат хотів, щоб ми оце з пошти додому руками несли. Добре, що я відмовив. А тепер конкретніше. Кожна з цих коробок важить більше 30 кг. А ще до кожної з цих штук я докупив додаткові батареї, важкі, дорогі та ємні. Зараз буде розпаковка, а потім розкажу вам про усі переваги та недоліки, чесно як є і без реклами. Бо яким хреном тут реклама, якщо за все це я віддав 4 своїх зарплати. Тож огляд буде бомбічним. Та дуже дорогим. Комплектація тут скромна. Зокрема, адаптер та кабель змінного струму для зарядки від побутової розетки, зарядний кабель для підключення сонячних панелей, автомобільний зарядний кабель для зарядки від прикурювача автомобіля, гарантійний талон та сертифікат QC-Pass. Ну і дуже, дуже тяжка до холєри тушка самого Blue Yeti. Хоча Амі він сподобався. Той час як EcoFlow має трішки скромніший набір. Сама станція, кабель для заряджання від мережі змінного струму, який використовується для найшвидшої зарядки станції від звичайної домашньої розетки. Автомобільний зарядний кабель для зарядки станції від автомобільного прикурювача. А ще кабель для підключення деяких пристроїв, що потребують DC-живлення. Ну і, звісно, гарантійний талон. Важливо, кабель для сонячних панелей у EcoFlow Delta 3 не входить у стандартний комплект і продається окремо, тож врахуйте. В Україні портативна зарядна станція – це не розкіш, а життєва необхідність. Можливо, так би я вам це озвучив, якби ціни в очі не бачив, але бляха, це капець яка розкіш. Бо за EcoFlow з додатковою батареєю я віддав 68 тисяч, а за Blue Yeti – 50 за основний блок і 55 тисяч за додаткову батарею. Тож назвати це не розкішу важко. А ще не обійшлось без галімих спекулянтів і бариг, бо я 4 дні вагався перед покупкою, і за останні 3 дні, коли я все ж таки рішився, ціна виросла на 35%. От просто так. Україна, що тут скажеш? Окей, проте сьогодні ми вирішимо вічне питання – EcoFlow чи Blue Yeti? Я взяв два хіти різного цінового діапазону, але дуже схожі за можливостями. Провів тести і готовий дати вам 5 ключових факторів, які справді цікавлять українців перед покупкою. Поїхали! Наш критерій номер 1 – ємність. Це головний показник тривалості автономної роботи. Blue Yeti AC200 Max – базова ємність 2048 Вт-годин. Але я одразу докупив додаткову батарею і тепер у мене сумарно 4096 Вт-годин. До речі, таких батарей можна хоч дві приєднати, але то все гроші, а я ледве на цю нашкрябав, тож як буде шанс, придбаю ще одну і покажу. Але для справки, можна збільшити ємність до 8192 Вт-години, а це дофіга. Потужність. Вихідна номінальна потужність 2200 Вт з пікової до 4800 Вт. А це дуже мощно. Тут не те, що мій Mac Studio чи ноут якийсь. Тут на Ізі можна найпотужніший ігровий ПК включити і нічого не виб'є. Тип акумулятора – літій-феррум-фосфатний, що забезпечує 3500 циклів до 80% ємності. Простими словами, дуже довгий термін служби і по логіці виробника не варто паритись взагалі. Проте я докупив ще 3 роки гарантії, бо в інеті інформація різна ходить. Як про те, що протягом 3 місяців, то запишу ще одне відео з відгуком користування та усіма факапами, які вилізуть в процесі експлуатації. Зарядка. Підтримує до 7 способів зарядки, включно з комбінованою зарядкою від розетки та сонячних панелей, що дозволяє досягати максимальної вхідної потужності 1400 Вт. Виходи. Має 4 розетки 220 Вольт, порти USB-A, USB-C по 100 Вт кожна та 2 бездротові зарядки. Круто?
Круто. Якщо коротко, то для квартири це розвал кабіни. Ну, просто торч. З головою вистачає для усіх моїх задач. Я потім покажу вам тести, і айтішники на зразок мене зроблять висновки, треба вам це чи взяти слабше. Тепер про EcoFlow Delta 3. Номінальна потужність 1800 Вт, пікова 3600 Вт, таємність 1024 Вт-години, що значно менше, але тут і ціна менша. Проте, не раджу вам зараз робити поспішні висновки, бо трішки згодом EcoFlow вас дивує, тож дивимось далі. Тут теж використовується безпечний довговічний акумулятор типу літій-ферм-фосфатний з ресурсом понад 4000 циклів та 80% ємності, а це вже більше, аніж було у Blueyetica. Також от в чому реально EcoFlow – це рок-зірка світового масштабу, так це підтримка технології Xtreme. Що це таке? Пояснюю. Ця технологія дозволяє заряджати станцію від 0 до 100% за близько 56 хвилин від мережі, а також може заряджатися від сонячних панелей або автомобільного прикурювача. Бо Blueyeti AC200 Max має швидкість зарядки від мережі значно нижчу. Якщо вірити виробнику, то це 5-6 годин, що в 6 разів програє EcoFlow. Цей фактор я вважаю дуже вагомим, адже я проживаю в Україні, думаю, ви також. Раз відкрили це відео, а в Україні є міста, в яких світло вмикають на 1-2 години. Тобто цей факт, врахуйте, а особисто я вважаю, що EcoFlow молодці. До речі, для справедливості взяв додаткову батарею для EcoFlow, яка має ємність 1024 Вт-години, також літій-ферм-фосфатна. Підключається до основної станції та збільшує загальну ємність до 2048 Вт-годин, що значно подовжує час автономної роботи. А це чайник, фен чи декілька ноутів потягне на ізі. А ще той самий ігровий ПК. Думаю, для задротів на зразок мене це важливо. Потужність та тест із навантаженням. Важливо знати, що ви зможете підключити. Вище я вам перелічив характеристики кожної моделі, і по факту вони можуть живити більшість побутової техніки. Але як щодо пікових навантажень? Особисто я – фрілансер, колорист та монтажер. Дружина – фотограф, і ми обоє залежні від світла. Тож мені важливо, щоб її ноут, мій Mac Studio, а ще ігровий компуктер працювали у блекаут хоча б 4-5 годин. І це працює. Тож, монтажери, фотографи, 3D-дизайнери, інженери, архітектори, які працюють з дому на ноутах чи компах – оце стягує. І 4-6 годинок при дуже сильному навантаженні у вас є. Для цікавості, я підключив сюди усі студійні лампи, які зараз от створюють світло в кадрі, а кожна з них тяне, дай Бог. І як бачимо, все ок. Також я підключаю електрочайник, який жере 2200 Вт, фен, який теж хаває дофіга, і Blue Yeti без додаткової батареї схавав це все на ізі. Додатковою буде взагалі дабл кіл. EcoFlow в номіналі має значно менше, але завдяки технології X-Boost теж зі всім впорався. Тож, дівчата, яким треба, щоб ваш Dyson працював у blackout і ви були красиві навіть тоді, коли світ вас не бачить, можете бути впевнені, що все буде чітко. До речі, тут є функція DBG в народі UPS, що дуже критично для чутливої техніки на зразок роутера, котла чи дорогого комп'ютера на зразок мого Mac Studio. Так от, Blueyeti і EcoFlow мають швидкість перемикання 20-30 мілісекунд, що може бути дещо повільніше, аніж у класичних комп'ютерних DBG, у яких 10 мілісекунд, але тут це є. Хтось скаже, а котел? Котел буде працювати? Друзі, котел я живлю ось таким малюсіньким, який я купував ще у 2023 році. Тож оці дві махіни не те, що один котел, цілу армію котлів стягнуть. Трішки раніше я розказав і показав, скільки роз'ємів є у Blueyeti, тож тепер час про EcoFlow. Тут 4 розетки змінного струму, 2 порти USB-C, 2 порти USB-A, 1 автомобільна розетка, ну і 2 якихось порти, в яких я досі не розібрався. Загалом станція підтримує одночасне підключення до 11 пристроїв. А це солідно. Додаток. І тут він є. Управління через смартфон – це зручно для моніторингу, особливо для оптимізації споживання енергії. Який додаток інтуїтивніший, зручніший та який дає більше контролю? Та фіг його знає. І там проблем не відчув. Той факт, що є додатки, вже круто. І тепер останнє. Гарантія.
і сервісне обслуговування. Ви купуєте дорогу річ, яка має працювати в екстремальних умовах, тому це не менш важливо, ніж ємність. Офіційна гарантія є як на Blue Yeti, так і на EcoFlow. Але пам'ятайте, що гарантія йде лише на заводський брак, а не на втрату ємності батареї. Принаймні так мені пояснив консультант. Тож, лох я чи ні, але я взяв додаткову гарантію конкретно під втрату ємності. А тепер експрес-тест. І раптом, якщо вам його буде мало, то пишіть свої ідеї сюди і в наступному відео я спробую їх реалізувати. Для першого тесту я взяв чайник, наповнив його 1,5 літра води, бо мені було цікаво, за скільки часу це закипить та чи взагалі закипить. Тож тест проводимо на обох станціях без додаткових батарей. І там чайник закипів, але EcoFlow витратив 8% ємності від загальної ємності при навантаженні в 1780 Вт, а Blue Yeti 5 при тій же навантаженості. Час закипання на EcoFlow склав 3 хвилини 41 секунду, а на Blue Yeti 3 хвилини 50 секунд. До речі, Blue Yeti вмикається довше і вимикається довше, той час як EcoFlow робить це миттєво. І все це без додаткових батарей. Окей, фен. Чи буде працювати фен? Для тесту я по черзі спробував усі режими, які є на фені моєї дружини. І як бачите, на усіх трьох режимах Blue Yeti впорався. При цьому мінімальне навантаження на першому режимі та стандартній температурі складало від 380 Вт до 450. На другому режимі температури та потужності склало 650-750 Вт, а на третьому усі 1450 Вт. Тест проводився 5 хвилин і це жерло 5% ємності Blue Yeti. Тож тепер час EcoFlow. EcoFlow мене здивував, бо я думав, він може не впоратись, але він зміг. Проте за 5 хвилин він витратив 9% ємності батареї та споживав практично ідентичні цифри з погрішністю в 0,5%. Тепер вмикаємо усі студійні лампи, які є досить потужними. Якщо бути точним, то кожна з ламп має 110 Вт споживання, а ось ця взагалі усі 150. Тому якщо ви раптом фотограф, який працює на студії у Blackout, думаю, вам це буде корисно. Важливого, у такому конфізі Blue Yeti може працювати біля 6 годин при такому навантаженні, а EcoFlow – цілих 3,5. Окей, а тепер для айтішників. Підключаємо Mac Studio, 2 Mac Mini та 2 ноута і дивимося, чи працює. І це працює. Хочете прикол? 2 Mac Mini, Mac Studio, Mac Air та MacBook Pro споживають енергії вдвічі менше, ніж фен чи чайник. І за це Apple Like. Тому з цим завданням і EcoFlow, і Blue Yeti впорались без додаткових батарей. В такій конфігурації при мінімальному навантаженні Blue Yeti може працювати майже 9 годин та при максимальних навантаженнях від 4 до 5 годин. В той час, як EcoFlow може працювати 6,5 годин при мінімальному навантаженні та 3,5 при максимальному навантаженні. А тепер кавоварка. Кава готова та дуже смачна. І Blue Yeti, і EcoFlow з легкістю впорались із цією задачею, адже дана модель кавоварки потребує 1480 Вт, а у нас вони є. До речі, в кадр це не попало, але ми провели тести та підрахунки, і Blue Yeti на даній кавоварці дозволить нам приготувати 22 чашки кави та працювати в кавоварці безперервно по 1 годину 30 хвилин. В той час, як EcoFlow працюватиме 41 хвилину та зробить 10 чашок кави на повному заряді. Проте, якщо додати додаткові батареї, то все це можна помножити на 2. Одразу скажу, що я не професійний майстер і не дуже шарю в інструментах. Проте, у мене є ось такий шуруповерт, який в теорії їсть 350 Вт навантаження. Давайте перевіримо його. Це працює і працюватиме з EcoFlow 3 години безперервної роботи шуруповерта та 5 годин безперервної роботи на Blue Yeti. Тож з батареями множимо цей час на 2. До цього ми протестили і Mac Studio, і Mac Mini, і 2 ноути, тож підключивши сюди 4 чи навіть 6 телефонів або навіть усі планшети, які я маю, я не думаю, що це хоч якось навантажить наші системи, адже для них це фігня. Насправді, я не знаю, що ще можу перевірити, адже це не рекламне відео, а лише мій огляд, в якому я показую, для чого купував і чим реально користуюсь. Плюс, я не електрик, чи якийсь спец з додатковим обладнанням, яке можна зробити заміри для всяких задроцьких цифрок, тому вибачайте. Резюмуємо, яка станція перемогла для мене, а яка буде вау-вау для вас? Давайте будемо чесними.
Кожен обирає те, що шукає. Якщо ви хочете швидку зарядку та проживаєте в регіоні, де електроенергія вмикається не більше, ніж на 2 години в день, то Екофлоу тут явний лідер. Якщо ж ваш бюджет для вас не проблема, а електроенергія вимикається лише на 4-6 годин на добу, то вибір за Блюєті. Бо Блюєті в цьому ціновому сегменті лідер у ємності та потужності, що для мене дуже важливо. Проте пам'ятайте, у Блюєті мінуси суттєві. Дуже повільна зарядка від мережі. Якщо ви не встигнете зарядитися повністю між короткими виключеннями світла, то буде не весело. Та ціна. В момент, коли я його дивився, а потім купував, ціна за добу виросла на 15 тисяч гривень. Ненавижу бариг, які наживаються на людях. У Екофлоу теж є мінуси. Це менша початкова ємність та вища вартість досягнення сумарної ємності, як у Блюєті. Особисто ми з дружиною рахували і вийшло дуже дорого. Мій остаточний вибір. Якщо у вас короткі проміжки світла і потрібна гнучкість та швидка готовність, ваш вибір Екофлоу. Якщо вам потрібен максимум автономії, ви маєте час на зарядку, вам потрібен тягач для всього будинку, то це Блюєті з додатковою батареєю. А що оберете ви? Пишіть у коментарях. Сподіваюсь, ви не заснули та відео було для вас корисним. Ну а я пішов кормити Амі. Дуже виснажує її ці зйомки.